Вітаємо. Вітаємо. Васяш, привіт. Привіт. Сьогодні ми прочитаємо про двох цапків. Можливо, ви вже чули цю історію? З одного берега іде до річки білий цапок. А з другого берега надходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і інший. А через річку кладка. Така вузенька, що тільки один може перейти. А двом тісно, не розминуться. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде чорний. А чорний і собі не захотів чекати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині, та й ну один одного лобами бити. Б'ються, б'ються. Подивіться. Бились, бились, та й скінчилось на тому, що обоє попадали у воду. А от дві кізочки розумніші були. Ось послухайте, як вони вийшли з ситуації. Стрілись вони на вузенькій стежечці. З одного боку стежки глибокий рів, а з іншого – висока та крута гора. Розминутись ну ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали. А тоді одна кізочка стала на коліна, повернулася на бік, лягла на стежці і притиснулась спиною до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала собі та й пішла. Ось така от історія. Погляньте, як це було. Ну що, сподобалась вам наша історія? Якщо так, поставте лайк. Поставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До наступної казочки чи цікавої історії. Угу.